Спільними зусиллями ми добиваємося синергії, добиваємося високого результату в організації виконання всіх тих рішень, які приймаються у Верховній Раді, Кабінеті міністрів. Інша справа – якість цих рішень. І тут, безумовно, не можна просто критикувати, потрібно генерувати певні компенсатори, потрібно генерувати певні компроміси, ідеї. І не існує інших місць, ніж регіони, де б ви безпосередньо зіткнулися з цією проблематикою, з цими труднощами для вирішення в цілому цих проблем. Ми прийняли для себе абсолютно відповідальне, дуже таке складне, важке, трудомістке рішення відвідати до осені практично всі регіони держави. Всі без виключення, починаючи від Донецької, Луганської області, закінчуючи Івано-Франківською, Тернопільською, Львівською. І відвідавши вже біля 7 чи 8 областей, ми переконуємося, що скрізь ситуація приблизно ідентична. Перше. По всій країні мережа управлінь соціального захисту, пенсійні фонди і громадські рухи, організації працюють злагоджено, прекрасні трудові колективи, блискучі професіонали, які загартовувалися, можна відповідально прямо сказати, десятки років. Десятки років. Разом з тим є низка чітких проблем, які ми маємо. Перше. Запроваджено переоформлення субсидій на основі постанови Кабінету міністрів України потребує серйозного редагування. І ми на базі комітету вже напрацювали відповідні ідеї і хотіли би доповнити вашими думками, вашими зауваженнями, вашими змінами цей проєкт постанови, цю постанову. Перша проблема – це зареєстровані у родинах діти, яких не можна виписати. Через це левова частка громадян, на жаль, не може отримати субсидії. Серед них найменш забезпечені – люди похилого віку, ті, які реально потребують фінансової підтримки з боку держави. Друга проблема, чи одна з проблем, це спадщина, яку часто отримують наші батьки через смерть своїх дітей або рідних. Вони зараховуються в дохід, і відтак бабуся, яка має пенсію 1500-2000 гривень, змушена платити за комунальні платежі повну вартість. Так само нас турбує питання надання субсидій родинам, які мають серед своїх членів серйозні людей з серйозними захворюваннями, зокрема онко. Я думаю, тут немає жодної сім'ї, яка б не стала так чи інакше опосередковано жертвою цього страшного, цієї страшної біди. І ви знаєте, що за таких умов люди виносять все із своєї хати, закладають майно, позичають гроші, де тільки можна, аби вилікувати родину. І, звичайно, вони повинні автоматично отримувати право на субсидію. І ми з такою пропозицією минулого засідання комітету звернулися до Кабінету міністрів України. Є інші точкові проблеми, які ми повинні з вами систематизувати, узгодити і у діалозі з урядом добитися, аби були вони враховані в новій редакції безпосередньо нової постанови. Є так само соціальний аспект цього питання. Ті наші з вами громадяни, які працюють в управлінні соцзахисту, в пенсійному фонді, ті, які дотичні до надання соціальних послуг, заслуговують на вищу заробітну платню. Вони є посередниками між державою і народом України. І відповідно вони повинні з усім сумлінням, абсолютно відповідально, з патріотизмом, з натхненням через гідну зарплату, зокрема, і ставлення до них, виконувати свої функції. Це шлях до поновлення довіри громадян до своєї держави. Ми ці питання так само будемо гостро ставити, добиватися, щоб 200-тисячна армія працівників соціального блоку національного, да, соціальної сфери отримувала зарплату, перерахунки. І щоб їхні, в результаті їх роботи вони мали гідну пенсію, і вони не стали жертвами ну, такого, знаєте, можна відверто говорити, пенсійної несправедливості, як сьогодні є наші державні службовці. Багатомільйонна армія наших державних службовців. Чи багатотисячна. Так само нас цікавить питання медичної реформи.
Є тут так само нюанси, пов'язані з організацією і системою екстреної медицини. Тут у регіоні вони успішно вирішуються. Є певні сигнали, які ми перевіримо, але я думаю, що вони мають систематичний характер. Але в інших регіонах ці проблеми є. Я хочу ще раз подякувати за роботу, хочу закликати вас до співпраці з комітетом. Ми, відвідавши управління, відвідавши пенсійний фонд, взяли низку надзвичайно серйозних ідей, починаючи від співпраці там, з родинами працівників пенсійного фонду. Ми тут запланували вже провести великий, як ви робите це, там, великий конкурс малюнків ваших дітей по всій країні. От, і нагородити в Верховній Раді переможців наших діточок в рамках там, екскурсії, можливо, у Верховну Раду. Ми хотіли би так само поділитися досвідом інформатизації, підвищення використання інформаційних технологій безпосередньо при аналізі інформації при наданні субсидій, от, і іншими важливими серйозними речами. Ми готові до співпраці системної, щотижневої. Запрошуємо вас на засідання комітету як такий передовий регіон в цьому розумінні. Готові збагачуватися вашими досягненнями, вашою практикою і систематизувати, і використовувати по всій країні. Ще раз дуже дякую за теплий прийом, за готовність до роботи спільної, за вашу надзвичайно змістовну, таку результативну, фахову, професійну роботу кожного з вас. І запрошую до обговорення, яке буде відвертим, щирим. Ви хотіли передусім почути основні зауваження до справи субсидій. Ми хотіли б почути зауваження до медичної реформи, щоб ми змогли від комітету вплинути. І ваші ідеї по організації цієї роботи в цілому. Ми з вами порадились разом, що нам робити, як нам, депутатам парламенту, профільному комітету соціальної політики, об'єднати сьогодні депутатів не по політичному, а в першу чергу по фаховому признаку того, як зменшити, попередити та не дати негативним наслідкам зараз діючих реформ вплинути на кожну родину та на кожну людину в нашій країні. І так як саме сьогодні гуманітарний блок, а це соціальні працівники, медичні працівники, вчителя, вони у нас на соціальній передовій, і краще за вас ніхто не знає, що в першу чергу сьогодні турбує людей, які питання є найактуальніші, а які рішення по реформам можуть нести дуже негативний вплив. І для нас головна мета сьогодні – почути від вас поради, пропозиції, щоб ви нам надали накази, на що в першу чергу звернути свою увагу, щоб ми з вами зробили все, що від нас залежить, щоб зберегти ті найкращі напрацювання, які є, і дійсно реформувати ту справу, яка цього потребує. І завжди в Київській області є чим пишатися. Це і напрямок роботи з громадським сектором. І ми дуже знаємо, що тут завжди є повага для всіх соціальних категорій людей. Це напрямок роботи пенсійного фонду, це вже багато років поспіль. Ви маєте одне із найкращих в Україні відділень. І також це медична сфера. Сьогодні, коли ми відвідували лікарню, то ми побачили дуже фаховий професійний колектив, який пишається не завдяки підтримки центру, а навпаки, завдяки професійності, патріотизму та вірі в свою справу. І для нас дуже важливо зробити також все, щоб залишити сьогодні заклад на найдостойнішому рівні, і щоб наші лікарі і далі могли спокійно виконувати на найвищому рівні свою працю. Тому ми чекаємо від вас відвертих порад нам, депутатам, щоб ми з наступного пленарного тижня могли донести ваші пропозиції та донести їх як до колег, так і до міністерств, що сьогодні треба в першу чергу вирішувати. Те, що у всіх абсолютно народів є єдина мета – це мир, добробут, значить гідна пенсія, значить гідна зарплата, соціальний захист. Це факт. І цього не може заперечувати абсолютно ніхто. І неприпустимо, аби політичні розбірки, да, або геополітичне заручництво
аби ми були заручниками геополітичної ситуації. І при цьому, це заважало серйозно тим соціальним, економічним процесам, які в державі відбуваються. От сьогодні я прочитав в «Українській правді» інформацію про те, що на Закарпатті дід задушив бабу за сварку через Савченка. Я думаю, що сьогодні треба зосередитися на соціально-економічних, соціальних питаннях, передусім. І їх вирішувати, практика і досвід вашої команди тут доводить, що їх можна вирішувати. Я можу повністю констатувати, відвідавши низку областей, відвідавши управління соціальної політики, пенсійні фонди, у нас абсолютно готова команда до проведення найблискавичніших, найкращих, ефективних реформ. Сьогодні потрібно просто більше говорити з командами на місцях, виробляти більш змістовні, більш системні, більш стратегічні реформи, дійсно мати політичну волю для потужного соціального прориву, і ми можемо людям дати гідну зарплату, і гідну пенсію, ми можемо людям дати гідний соціальний захист, ми можемо дати людям модернізацію соціальних стандартів в цілому, а не піднімати на крихітки, як це відбудеться там 1 липня пенсії, там, і намагатись піднімати зарплати, які точно не випереджають інфляційні процеси. Тому це гарний приклад, що ми сьогодні так об'єднали зусилля адміністрації і місцевих рад, і команди управління соціальної політики, пенсійного фонду, депутатів різних фракцій, команду комітету з питань соціальної політики, напрацьовуємо таку платформу і робимо такий діалог. Ми провели екскурсію. Екскурсія ознайомлення з тими закладами, які були передбачені в програмі. Це і лікарня, це і управління соціального захисту, це і управління пенсійного забезпечення. Звичайно, проблеми є, звичайно, проблеми потрібно вирішувати, і країна перебуває у стадії реформ. Реформ дуже багато. Я, як ніхто, можу сказати про це, тому що як заступника з гуманітарних питань кожен день стикаюся з тими чи іншими проблемами. Проблеми в галузі освіти, проблеми в галузі охорони здоров'я, проблеми в галузі соціального захисту, проблеми в службах дітей. Всі вони є, вони були, є і будуть. Звичайно, ми на те і працюємо, щоб їх поменшувати. А реформи завжди вони болісні, яка б реформа не була. Я впевнений, що реформи, започатковані урядом і ініційовані президентом України, дадуть результат, впевнений результат, і кожному жителю, як і Київщини, так і в цілому Україні, буде полегшено життя. Звичайно, ми хочемо комфорту, він зразу не дається, але я впевнений, що крок за кроком, і як правильно сказав Сергій Миколаївич, тільки об'єднавши спільні зусилля, незважаючи на політичні забарвлення, ми маємо кожен день покращувати життя кожного мешканця. І я щиро дякую, що ті питання, які будуть сьогодні підняті на нашому засіданні, вашому, вірніше, засіданні, перепрошую, будуть втілені і імплементовані комітетом, які будуть винесені у змінах до законодавства, а є питання, які дійсно нам потребують. Тому хто як не наші керівники структурних підрозділів розкажуть, піднімуть їх зараз. Я також щиро хочу подякувати Юрію Васильовичу Клименку, голові Переяслав-Хмельницької районної державної адміністрації, за організацію виїзного засідання комітету і за проведення цих оглядових об'єктів, які ми сьогодні відвідали. Для Переяславщини, а в тому числі, мабуть, для всієї України, це соціальні питання, і ми їх спробуємо з вашою допомогою, за вашим керівництвом, вирішити чи надати допомогу, щоб їх покращити у їх вирішенні. Переяславщина є район суто аграрний, місто Переяслав-Хмельницький, міський голова присутній, є місто обласного значення, підпорядкування чи як там інше, але то ми не ділимо. В залі присутній голова ради, тобто всі питання, в тому числі і соціальні, ми вирішуємо разом. Адже жителі міста нинішні – це колишні жителі району або майбутні жителі району, вони підуть працювати і жити потім у районі. І через те соціальна політика – це одне те саме для району і для міста. Також питання вирішення пенсійного забезпечення. У нас один пенсійний представництво пенсійного фонду, одне на місто і на район, навіть на інші райони. Щодо району, у нас іде реформування, те, що у відповідності у нас була 31 сільська рада, 51 населений пункт.
залишилося після реформування утворення двох ОТГ, 9 сільських рад відійшло, тобто 31 мінус 9, виходить 22, плюс 2 ОТГ. Бюджети різні, двох ОТГ, а це одна третина району. А центральна районна лікарня, наповнення пенсійного фонду, відділ культури, відділ освіти залишився такий самий, ліг на плечі району. Ми ведемо перемови із міськими керівниками, з депутатами, для того, щоб якось допомогти нам у фінансуванні. Найгостріша проблема стає у соціальному захисті населення, а саме медична реформа і наші медичні заклади. Це одне питання, таке я хотів би підняти. Тепер щодо забезпечення нашого населення, я повторююся, вже було в пресі моє висказування в тому плані, що ми не ділимо ОТГ, це є район. Але соціальне забезпечення жителів ОТГ і району лягає на плечі управління соціального захисту. Кількість субсидій не зменшується, там те, що зменшилось, то незначна. Кількість працівників, ви відчули, коли ми відвідували управління соціального захисту, де була представник ОТГ. Да, молодість, спишемо на це, на молодість, але те, що фахівців там немає, в тому числі і в галузі соціального захисту, це ви побачили на свої очі. Коли була секретар сільської ради, нині діючий і давно діючий, питання вона ставить перед нами всіма і перед вами теж, а не ви перед нею. Це одне питання, що ми спробуємо за допомогою вас підняти і вирішити їх. Інше питання я хотів би підняти, тут є доповідаючі чи співдоповідаючі, які будуть більш конкретно по галузях. Я хотів би, щоб підняти питання на рівні держави, це питання тих державних закладів, які існують на території, зокрема, нашого району. Це Український державний медико-соціальний центр ветеранів Великої Вітчизняної війни, де пройшла певний напрямок, вони змінили, де вони надають допомогу і реабілітацію воїнам, які воювали на Сході. А саме, що нас цікавить, це пільгове перевезення пасажирів, які держава має забезпечувати саме через місцеві державні адміністрації. Зрозумійте правильно, що 600-800 чоловік, які там лікуються, лягти на плечі районного бюджету, де є 2 ОТГ, і так воно обмежено, це дуже велика проблема. Ми вже крок зробили до монетизації, вже прийняли відповідну програму на сесії районної ради і виділили кошти для наших людей, які проживають на території району, виділили живі кошти. Але це кошти не для тих людей, які обслуговуються на пільгове перевезення саме на цьому маршруті. Оце ці проблемні питання, я повторюю, що будуть називати представники і лікарні, і управління соціального захисту, і пенсійного фонду, якщо там будуть. Щодо району, знову ж таки повторююся, ми працюємо, ми розвиваємося, ми хочемо розвиватися, ми хочемо вам допомогти, ми хочемо, щоб ви нам допомогли. 558 тисяч пенсіонерів, середній розмір пенсії 2585 гривень, це більше десь на 670 гривень, чим за аналогічний період минулого року. Є невеличкий ріст. Переяслав-Хмельницьке об'єднане управління, тут 35 майже тисяч пенсіонерів, середній розмір пенсії 2149. Переяслав-Хмельницьке об'єднане управління, як я вже й доповідав, включає в себе три сервісних центри. Це Переяслав-Хмельницький відділ обслуговування району, Яготинський відділ і Згурівський. Це три райони. З нас на обліку перебуває, крім тих пенсій, що я назвав, ще 13 тисяч переселенців з Автономної Республіки Крим, Донецька, Луганська областей. Переяслав-Хмельницькому управлінні ця чисельність становить 434 особи. З кожним переселенцем, до речі, особисто зустрічається або начальник управління, або його заступник, складаються акти, приділяється увага, пенсія виплачується своєчасно. Особлива увага нами приділяється роботі з учасниками антитерористичної операції та членами сімей загиблих. В кожному управлінні, в кожному, я наголошую, заведені ті літерні стрибки, які я вам показував. В нас є тісний контакт із керівництвом організації, учасників АТО, і це робиться не тільки на рівні області, а в кожному районі. В нас на обліку перебувають, отримують пенсії по інвалідності 845 учасників АТО. І отримують пенсію по втраті годувальника за 206
загиблих у нас, то 401 утриманець отримує пенсію по втраті годувальника. Значить, ми говорили, згадували про реформи. Дійсно, головна мета, яка була поставлена Пенсійним фондом області, коли ми здійснювали реформування наших структурних підрозділів, щоб ці реформи не нашкодили людям. Це основне. Значить, було в нас 35 громадських приймальень. В кожному районному управлінні чи міському управлінні, так як ви бачили, Наталя Юрівна, це Буча, тут, значить, Переяслав, Хмельницький, Києво-Святошино, допустимо, Вештем, 34 громадських приймальні. Зробили ми реформу. Ці 34 громадських приймальні, вірніше, 35 громадських приймальні залишились, але ми додатково ще відкрили 64 пункти прийому громадян. Це ті пункти, де працівники безпосередньо Пенсійного фонду здійснюють прийом за графіком. Це по кожному районі. Таким чином ми плюс 35 плюс 64 – це вже. Але ми на цьому ще не зупинились, і ми ще відкрили 54 агентських пункти. Що таке агентський пункт? Це функції працівника Пенсійного фонду вивчають навчені нами працівники сільських рад. Зараз, до речі, ми розпочали таку чітку роботу планомірно, і ми навчаємо працівників старостатів по об'єднаних громадах. 9 громад вже створено, і вже ми почали, зустрічалися з тою, в тій громаді проводять працівники головного управління таке навчання. Це ще покращить послуги. Знову повертаюся до того, що я говорив. Ні в якому разі, щоб від реформи люди не відчули погіршення, або щоб вони говорили, я не зрозумів, відбулася реформа, а стало гірше. Я думаю, от в цьому випадку відбулася реформа, а людям покращилось. Будемо просто говорити відверто. Людина не тратиться на маршрутку, гроші не тратить свій час, вона пішла або в своє село, або переїхала короткий проміжок часу в сусіднє село. До речі, оці громадські приймальні ми повідкривали по всій області, починаючи від Чорнобиля. В Чорнобилі, безпосередньо в місті Чорнобилі, нас відсвітує пункт прийому громадян. І аж до віддалених сел, до Медвина і так далі, і так далі. Значить, в Переяслав-Хмельницькому районі це Циблі, селищна рада Циблі, оцей Український державний медико-соціальний центр ветеранів війни, про якого ми згадували, теж наші працівники туди візять регулярно, зустрічаються. От Згурівка, два в Згурівці, два в Яготинському районі. Значить, ви згадували, Сергій Миколаївич, про те, про працівників наших, яка штатна чисельність. Зараз у нас 1153 особи. Фактично, 1046 фактично працює. Отакий некомплект у нас. Значить, зменшення відбулося, як я говорив, ще пару років тому назад було майже 1500. В Переяслав-Хмельницькому об'єднаному управлінні 65 осіб, фактично 58. Велика тікучка в нас йде по приміській зоні. От, приміська зона – Києво-Святошинський, Броварський, Бориспільський район. Чому? Відповідь проста. Люди знаходять в Києві роботу аналогічно, де менше може вона працювати фізично, затрачувати час, а значить, отримувати більшу зарплату. У віддалених районах такої тікучки практично немає. Значить, але заробітна плата ще на початку 2017 року вона була 4822. Це я називаю середню по головному управлінню. А на 1 січня 2018 – 8750, і зараз вона вже перевищує 10 тисяч. Повторюю, це середня. Ви скажете, що ну, тут рахується і начальника зарплата, і так далі. Головного спеціаліста зарплата теж зараз пристойна. Любого селя десь 7 тисяч, отак, да? Отак у нас ми піднялося. От тобі, тобто реформи треба, я думаю, так, не тільки дбати про пенсіонерів, тих, хто за межами Пенсійного фонду, але не забувати про те, що в Пенсійному фонді працюють також живі люди, які потребують уваги. Чи є в нас проблеми? Да, є. Да, є. Яка проблема? І працівникам соцзахисту, я думаю, але працівникам Пенсійного фонду доводиться кожен день вислуховувати ну, одне і те ж саме. Я пропрацював 40 років, а зарплата в мене отака. Претензії щодо якості обслуговування я не чув ще ні разу, ні від жодного голови райдержадміністрації, від жодного голови райради. Ці питання в нас
регулярно на колегіях обласної державної адміністрації розглядаються. І губернатор, не дай Господь Бог, і завжди в нього одне й те саме питання до голів райдержадміністрації. Чи є скарги від людей? Можуть говорити тільки і допускається одне, що да, всі, от, ну, розмір пенсії, ми з вами розуміємо. Ми з вами розуміємо, але ми працюємо в чинному законодавчому полі. Коли я вже сказав про розмір пенсії, то доповідаю вам, що на червень місяць загальна сума потреби в коштах у нас становила, це ми будемо говорити про пенсію, 1 мільярд 481 мільйон 504 тисячі на червень місяць. Вся ця сума, вона була виплачена своєчасно, жодного дня затримки не було. Проблем в самому пенсійному фонді я не бачу. Ми дбаємо про наших працівників. Мені було дуже приємно, коли ви звернули увагу і на ті конкурси. До речі, Сергій Миколаївич, доповідаю вам, як добрі старі часи, ми проводимо і спартакіади серед наших працівників, дошку пошани ви бачили. За підсумками роботи в рік профспілкова організація, не адміністрація, профспілкова організація проводить, так сказати, підсумки, і десяток кращих наших працівників за рахунок профспілки виїздять за кордон. Польща, Чехія, Білорусія, Угорщина їздять і дивляться все. Людям треба нашим робити якось так, я вважаю, щоб вони оцей, ну, будемо говорити, психологічний тиск якось на них не так негативно впливав. Шановні депутати, шановні колеги, присутні, перш за все дякую за слово про Запоріжжя, тому що 5 років очолював департамент, і саме в моєму дітищі ви побували в Запорізькому геріатричному пансіонаті, який ми зробили з радянського, так скажем, пансіоната коридорного типу, затишним, і приємно, що високі оцінки заслуговує. Ми також запланували візит і на Прияслівщині до геріатричного пансіонату. Він дуже привабливий, на 30 місць затишний, який вписується в нову реформу. Загалом хочу доповісти, що на Київщині система соціального захисту населення охоплює більше 600 тисяч осіб. Я завжди сумую, коли з назви нашого управління викреслили слово «праця», тому що коли б ми були головним управлінням праці та соціального захисту населення, саме на працю треба було напирати для того, щоб створити всі умови, щоб людина праці, звісно, не була клієнтом соціального захисту населення. На сьогодні ми знаємо загальну картину, що фактично кожен третій житель Київщини користується тими чи іншими видами державної соціальної допомоги. Взагалом у минулому році з державного бюджету на різні види соціальної допомоги було виплачено 6 мільярдів гривень. У цьому році ми вже відфінансували 3 мільярда 300 мільйонів. Це, звісно ж, третина програма субсидії, без яких важко середньопересічним українцям пережити зиму. І на сьогодні нас також, як і вас, дуже бентежить нові запровадження правила порядку надання субсидій. У кабінетах ми з АБЕСом з вами почули, що дійсно система прописки, яка начебто у нас відмінена, вона з року в рік випливає і, ну, вносить деяку сум'ятицю щодо наших призначень. Дуже важливо на сьогодні по програмі субсидії все ж таки виділена в окрему гілку і запровадження державного соціального інспекторату. Тому що кожна копійка державного бюджету має бути перевірена, і перевірені мають бути і ми, як тих, хто нас призначають соціальні виплати, і тих, хто їх отримують. На сьогодні от проведення комісії, а ми з вами якраз говорили, що на сьогодні у нас 206 397 осіб отримали автоматом перерахунок субсидії, а більше 100 тисяч це нам треба перелопатити до жовтня. Це дуже важлива і важка робота, тому що у кожному районному ПЗЗНі один, ну, два державних соціальних інспектора, які мають право відвідати родину, перевірити всі дані. І от саме створення державного соціального інспектората, як
це є у Франції, у Германії, у Польщі, це є наше майбутнє. Звісно, запровадження по програмі субсидії, єдиного реєстру субсидії і введення автоматизованої системи на кшталт ЄДАРПа, а по особам з інвалідністю Центрального банку інвалідів, призвело би до більш оперативного реагування на зміни тарифів, на перерахування та на зміни у сімейному стані. Тому що на сьогодні ми маємо розрізнені бази даних. Це просто жах, тому що коли ми проводимо верифікацію, це нова така новація, вже другий рік, яка впроваджується. На жаль, ми вже з місячної або з двохмісячної проволочкою виявляємо померлих, на жаль, субсидіантів і інші зміни. Тому після того, як все це буде зведено у єдину систему, воно запрацює. У нас впроваджуються і виплачуються всі державні соціальні допомоги вчасно. Великою, звісно, користується попитом державна допомога сім'ям з дітьми. 78 тисяч сімей отримують цю державну соціальну допомогу. Малозабезпеченим 5155. Допомога інвалідам з дитинства та дітям інвалідів 18 тисяч. І важливо, що на сьогодні ми намагаємось надавати комплексний вид допомоги. Це дуже важко поєднати зусилля, казалось би, споріднених гілок, як то пенсійного фонду, управління соцзахисту, центру зайнятості, але коли ми впровадження кейс-менеджменту при отриманні заяви від людини, коли ми не просто йому автоматично надамо допомогу по малозабезпеченню, а запропонуємо якісні послуги по працевлаштуванню і взагалом будемо розглядати сім'ю з інших напрямок. Отут, я вважаю, звісно, запрацює система державного соціального забезпечення у повній мірі. Хочу також доповісти вам, що на сьогодні ми велику увагу приділяємо соціальному захисту воїнів АТО. На Київщині їх 17 тисяч. Київщина займає третє місце по кількості патріотів, які стали на захист України. Тому у минулому році на Київщині прийнята комплексна програма соціальної підтримки і захисту воїнів АТО та постраждалих на Майдані і в Дії Героїв Небесної Сотні. Загалом ця програма на цей рік передбачає 73 мільйони. Це потужна програма. Друга програма, яку ми зараз виносимо на сесію, це комплексна програма соціальної реінтеграції вимушено переміщених осіб. Ми дуже вдячні вам, що ви запланували на розгляді своїх комітетів ці питання, тому що вже треба відверто перейти до того, що це не переселенці, це в більшості територій вже наші жителі, які мають право на голос, і це ми розглядали з громадськими організаціями вимушених переселенців, які мають право на житло, на виділення земельних ділянок, для того, щоб багато з них вже за ці 4 роки стали повноправними членами громади. На цій програмі ми працюємо разом з громадськістю, з залученням благодійних іноземних фондів і дуже вдячні державній програмі співробітниця з урядом Німеччини, який надає, ну, я вважаю, найбільш реальну допомогу по створенню соціального житла, по впровадженню стартаповських кредитів для запровадження власного бізнесу. Наприкінці хотів би відмітити великий пласт роботи, що належить до соціальних послуг. Ми часто згадуємо управління соцзахисту, дуже вдячні, але я хотів би ще згадати територіальні центри соціального обслуговування громадян. Це структури, які тільки на Київщині охоплюють 35 тисяч одиноких людей похилого віку або осіб з інвалідністю, які фактично є провідниками і зв'язком цієї покинутої родичами людиною соціумом із державою. На сьогодні от саме там, в терцентрах, наймізерніша заробітна плата, тому що в управліннях соцзахисту у нас хоча б є державна служба, є надбавки, а саме в терцентрах там ганебна ситуація, тому що це дуже важка робота працювати з особою з інвалідності і доходжувати людину на дому, яка лежить на кроваті. І на сьогодні у нас велика плинність кадрів, тому що найкращі з працівників, звісно, поїхали за кордон, тому що Європа потребує у соціальних послугах на дому, а у нас одні з найкращих працівників.
Ми намагаємось достучатися до всіх, користуючись нагодою до вас, що підняття заробітної плати вчителям відбулось, медикам відбулось, держслужбовцям відбулось. Наразі повністю підтримую вашу ініціативу щодо підняття заробітної плати працівників. Я як виходець профспілок, 7 років очолював профспілку студентів, і на сьогодні активний член профспілки соціальних працівників, знаю, була у вас зустріч з ЦК профспілок, це просто, ну, просто на честь, тому що ми можемо втратити цих людей, які в сільській місцевості, як правило, це глибокі пенсіонери, працюють в цих територіальних центрах соціального обслуговування. На сьогодні триває реформування системи інтернатних закладів. І зовсім не треба поспішати і ставити план по повній ліквідації інтернатів. На жаль, це не найкраща форма утримання, але вона є єдина, особливо для осіб психічно хворих. Психоневрологічні інтернати на сьогодні переповнені. І це дуже погано. Ми розуміємо, що наслідки психічних захворювань, вони найбільших набирають обертів у державі, яка перебуває у стадії трансформації. Тому саме підхід для психоневрологічних інтернатів має бути окремим. Звісно, підтримую реформування дитячих інтернатних закладів, тому що кожна дитина і родину – це не гасло, це правило загальноєвропейське, а по психічно хворим тут треба підходити дуже виважено. Дуже дякуємо. Матеріали ми на наступні парламентські комітетські дні підготували. З радістю приймемо участь. Дякуємо, що обрали Київську область. Київська обласна організація ветеранів створював товариш Плющ в 1987 році. Це чоловік, який, ну, в общем, очень сделали правильно, організували хорошо, може, поэтому і традиції дуже хороші. И руководители всегда были в организации, серьезные, толковые организации всегда работали. Я скажу, с пенсионным фондом, с социальной защитой, но у нас проблем никаких нет. Я благодарен им за ту поддержку, которую они мне оказывают, особенно последние 3 года. Это очень тяжелые годы для всех общественных организаций, особенно для нашей почему-то. И последнее постановление Кабинета министров, 156-е, оно до того очень хорошо сделано, чтобы разгромить наши организации, которые созданы у нас. В 87-м году уже, больше 30 лет. Вот областная организация киевская насчитывает 366,5 тысяч человек. 37 районных городских организаций, 898 сельских организаций первичных. И нас приравняли с теми организациями, хотят приравнять, и уже приравняли, собственно, в которых 50 человек. И сказали, больше 3 человек ни в коем случае не должно работать. Но я не знаю, какой руководитель, если здесь мудрые есть руководители, можно таким количеством людей руководить 3 человеками. Это председатель, 2 заместителя. Ну, хотя бы бухгалтера еще дали 4-го, потому что какие-то деньги у нас бывают. Областная администрация Киевская делает все, чтобы даже в таких условиях нас поддержать. И вот буквально в этом году постановление вышло 156-е среди года, когда в прошлом году и в этом нам утвердили и бюджет, и все. И сейчас вынуждены, Игорь Викторович, рискуя своим служебным положением в нарушении этого закона, вынужден был ко Дню Победы все-таки дать материальную помощь тем старикам, которые у нас остались. Даже не участникам боевых действий, они от государства получали. У нас государство совсем забыло участников войны. Это тех людей, которые с 10 лет возле станков делали снаряды, танки и так далее. Их нет нигде. Ни в постановлении о 70-летии победы над нацизмом, нигде их нет. Вот мы им хотя бы смогли дать к этому празднику деньги. И постоянно, вот сейчас боремся за то, чтобы все-таки, ну, штаб как-то оставить в Киевскую область. И, ну, если бы мы не работали, наверное, они бы нам не помогали. Вот Василий Гайнулович скажет, меньше жалоб поступает сейчас и в пенсионный фонд, потому что ко мне идут, потому что знают, что я могу помочь через Василия Гайнуловича. Я вам уже пример приводил. По социальной защите то же самое. Ко мне идут жалобы, не отвлекают от работы, а я прихожу в любое время. С Игорем Викторовичем у нас прекрасные отношения. В любое время я звоню, в любое время принимают, и работаем мы так. Поэтому вот хотелось бы, Сергей Николаевич, мы с вами зиму отстояли. Никто из депутатов там не стоял. Вы помните, и в мороз, и в снег мы стояли, и вы что-то сделали. Пожалуйста, поднимите вопрос перед Кабинетом министров.
Пускай они взвешенно подойдут к организациям общественным. Ведь разные есть организации, есть которые созданы. Вот говорят сейчас, в первую очередь нам надо на участников АТО. Я вам сразу докладываю. Значит, мы на предыдущем комитете приняли решение, обратились к кабинету министров и обсудили, что они хотят поменять, где они хотят там оптимизации провести. Услышали вас? Тем более, понимаете, какой-то абсурд получается. Сейчас на местах все деньги вроде бы. В области деньги есть. Глава администрации за то, чтобы нас финансировать, все сделать как положено. А сверху дается указание, что вроде бы делать как везде, как и всегда. Если это получится, это будет очень хорошо, будет легче работать. Ну и дальше скажу, что вот сейчас, ну, АТОвские организации, должны АТОвцы создать свою организацию. У них сейчас нет хорошей организации. В нашу организацию вошло более 5000 участников АТО. Вышгородская организация рекордсмен, 600 человек, не создали, не смогли создать свою организацию, вошли в нашу организацию. Так почему нас сейчас, АТОвцы, отдельно, мы отдельно? Ну нельзя так. Пришло то время, когда наоборот надо иметь сильную организацию общественную и не делить, где на какой войне кто воевал, когда воевал, все должны быть вместе. Во-первых, это помощь любой администрации, как областной, так и районной, потому что я уверен, руководители районной администрации некогда сходить к тому лежачему. Только наш ветеран может туда сходить и спросить, а их у нас по области, только членов нашей организации, 6500. Это цифра, которая не поднимет ни один социальная защита, ни одна, у них нет такого штата. А потом наши постановления говорят, есть, если дети, дети пускай ухаживают. А дети сами безработные, как они могут помочь им? У нас сейчас самая страшная болезнь, это памперсы для лежачих, поймите. Я не знаю, наверное, тот человек, который писал постановление, он ни разу не был возле постели или в доме этого человека. Мне, к сожалению, приходится там быть. Вы не понимаете, какая там обстановка. Там не то, что он выздоровеет, он быстрее умрет, потому что, ну... Но вы понимаете, что такое больной человек, который лежит. И очень хорошо, что вы приехали вот сюда на место, и очень хорошо, что у меня выпала такая возможность еще раз вам это сказать. Если вы сделаете это большое дело, я вам скажу, Сергей Николаевич, когда вы первый раз пришли к нам зимой, никто вам не поверил. Когда вы пришли второй раз, начали что-то... А когда вот вы сделали что-то, поймите, вам стали верить. Главное завдание, которое стоит перед каждым из нас, это... зберегти лікарню і надати можливості і надалі надавати такі фахові сьогодні послуги. Друге питання – це соціальний захист. І ми також будемо звертатися щодо кількості працівників, тому що дуже велике навантаження, і це зараз таке відбувається по всій країні. І питання щодо рівня заробітної плати, тому що ну, так не буває, коли люди сьогодні на соціальній передовій отримують заробітну плату менше, ніж ті ж помічники народних депутатів, які працюють сьогодні в стінах парламенту. Тому тут треба якось це питання врегулювати. Третє питання – це по госпіталю. Ми також просимо, щоб він обов'язково ввійшов в протокол. Четверте питання – це звернення від нашої держадміністрації щодо нагородження. І тут ми також звертаємось до мера, тому що ми вважаємо, ми побачили. І якщо у вас є пропозиції до громадськості, ми з Сергієм Миколаївичем винесемо це питання на засідання комітету, щоб дійсно треба навчитися дякувати людям, які сьогодні працюють, і про результати, наслідки їх праці іноді всі забувають. Тому тут ми просимо надати нам, і ми обов'язково підтримуємо це питання. Щодо ветеранської організації 156 постанови, ми вважаємо, що це одне з найголовніших питань, і ми звернулися на минулому тижні до уряду. Але ж я вважаю, що нам треба від комітету підготувати проєкт постанови, да, зареєструвати його разом з комітетом Третьякова та взяти у нас співавтори саме громадські організації, щоб вони також там були відзначені. І тим самим ну, починати тиснути з усіх боків на уряд, що не можна сьогодні ну, просто знищувати громадський сектор, який є в нашій країні.
Щодо геріатричного пансіонату, давайте включимо це питання в наш протокол, і ми обов'язково підготуємо всі необхідні звернення щодо цього питання. Щодо пенсійного фонду, то ми обов'язково візьмемо від них ті добрі напрацювання, що стосуються мобілізації та правильних конкурсів, командного духу та військової дисципліни. І також протоколи ми просимо відобразити щодо підготовки Дня соціального працівника. Ми 5 років тому його святкували на державному рівні, і я вважаю, що комітет також повинен стати ініціатором того, щоб на державному рівні в 2018 році це свято було, тому що таке завелике навантаження, яке останні 3 роки переживають весь соціальний захист в нашій країні, то треба ж працювати, яка ж вміти ще і відпочивати. І також у нас є пропозиція щодо створення громадської ради комітету Верховної Ради України. Зараз такі громадські ради ми створюємо по всім областям, куди ми запрошуємо громадські організації всіх профілів, які мають відношення до соціальної сфери. Тут ми переглянули, у вас є і чорнобильці, і діти війни, ветерани праці, герої праці, особи з інвалідністю, учасники бойових дій, учасники війни, сім'ї загинувших, багатодітні родини. І тому ми просимо сформувати нам перелік тих організацій, які працюють сьогодні в Київській області, щоб ми також створили платформу постійно діючу, представництво комітету, щоб в режимі онлайн ми могли отримувати від вас ті пропозиції і зауваження. Іноді треба і ваш аналіз, і аудит законопроєктів, які ми розглядаємо, щоб ось такі помилки, які зробились там 156-ї постанови, там з субсидіями, тому що ми вам вдячні, сьогодні ви нам, ну, ми вас дуже добре розуміємо, що не жаліться ж ми тут прийшли і не когось критикувати, але ж ми дуже добре розуміємо, що рішення по субсидіям, воно настільки нефахове, воно настільки сьогодні створює кількість проблем, і лишає сьогодні мільйони родин по всій країні права і можливості сплачувати дах над своєю головою. І тому ми тут з комітетом прийняли однозначну пропозицію звертатися до уряду, вимагати від уряду вносити зміни в постанову по субсидію та надати можливість родинам з початку опалювального сезону отримати субсидію. І це, я вважаю, наше одне з найголовніших питань. Це перше. І друге – це реформа здравоохранення. Те, що нам сьогодні також розказували, що все добре, рухаємось, реформуємо, ми вас дуже добре розуміємо. Але ж ми розуміємо, що ця реформа, вона зараз спрямована на знищення медицини і знищення можливостей подальшого розвитку і захисту людей. Тому тут у нас також дуже принципова позиція, що цю реформу треба як мінімум призупинити, виправити ті помилки, які вже наробили, переглянути темпи цієї реформи, тому що до другої ланки наступного року ніхто не готовий. Зараз переглянути можливості, як будуть працювати ці декларації. І одне з найголовніших питань – це залишити педіатрію. Це те питання, яке ми ставили і зараз ставимо. Тому що знищити сьогодні лікування дітей, ну ви мене вибачте, будь ласка, але ж кожна з нас мама. І коли до мене прийде родинний лікар, а у мене дочки рік і 8, і він буде щось там радити їй, ну я, мабуть, не дуже буду довіряти тим порадам, якщо це не фахова людина, якщо це не педіатрія. І тому також питання медицини ми ставимо сьогодні для себе як одне з найголовніших завдань при підготовці і розгляду комітету. Я б хотів конкретно зупинитися на двох. Перше, сьогодні є реально дуже велика необхідність підтримці малозабезпечених, соціально незабезпечених верств населення. Сьогодні це однозначно чорнобильці. І ми присягаємо, що не дамо образити їх у наступному бюджеті, владі нинішній, майбутній, незалежно від того, по позиції буде наша команда, я особисто чи у владі. Ці люди заслуговують на шану, ці люди заслуговують на реальну підтримку, і ми більше ніколи не станемо свідками
героїзму українського народу, якщо ми не будемо платити по рахункам за цей героїзм. Їм не потрібні наші пісні, наші вірші, їм не потрібні наші псевдопозиції, виступи, обіймання їх один раз на рік. Їм потрібна систематична, щомісячна, протягом всього їхнього життя, яке їм відвів Господь Бог, турбота на фінансовому рівні і інших абсолютно рівні. Я є сином загиблого чорнобильця, одного з перших волонтерів, який самостійно написав заяву, пішов рятувати не тільки Україну, а весь світ від цієї надзвичайно небезпечної проблеми, від цієї чуми, яка зробила заручниками пів Європи, мабуть, всю Європу і тим більше більшу частину Радянського Союзу, колишнього Радянського Союзу. І ми маємо потурбуватись про цих людей. Як це зробити? Ми сьогодні з вами говорили. Що першочергово потрібно зробити? Я думаю, що зараз ми проведемо велику роботу, аби у комітеті на цивілізованій, підкреслюю, цивілізованій, змістовній і конструктивній площадці, майданчику, об'єднати тих, хто сьогодні має об'єднатися, і сісти за стіл переговорів із коаліцією і із урядом. Це мають бути афганці, чий подвиг і факт виконання свого обов'язку, безпрекословного виконання свого обов'язку, і героїзм, проявлений їх за виконання цього обов'язку, ми повинні теж не забувати. Це військові пенсіонери, серед яких були різні люди, безумовно, але 99% це були прості міліціонери, прості військові, які виконували так само свій конституційний обов'язок, які працювали абсолютно ефективно. І не їх проблема, що їм не давали там бензин в автомобіль, що у них не було інфраструктури, що у них не було якісного управління, і що міністри, заступники міністрів, керівники в областях були суцільними корупціонерами і плодили корупцію на системному рівні в країні. Це, безумовно, інваліди, яких ми, на жаль, сьогодні не згадували, але які повинні мати відповідну підтримку. Це наш обов'язок. Ну і, звичайно, діти війни, атовці. І я би хотів ще окремо наголосити на необхідності повернути до дискусії питання щодо соціального забезпечення ветеранів праці. А я знаю, що у вашому районі є навіть 3 героя праці. Ми повинні, і ми це зробимо, сформуємо потужну команду, об'єднаємо всі громадські організації по всій Україні і вийдемо з своєю пропозицією щодо покращення умов соціального захисту цих людей. І це має бути єдина вимога цих соціальних груп. Єдина вимога. Але разом з тим, багато хто вважає, що це є популістськими заявами. І що в державі реально немає коштів. Чого вимагають ці люди? Це приблизно 40-45 мільярдів гривень на рік. Здавалося б, надзвичайно серйозна цифра. Але разом з тим, коли ми аналізуємо втрати на митниці через контрабанду, яка вже набула практично офіційного характеру, контрабанду із і торгівлею з зоною, з сірою зоною, зоною АТО, то це приблизно 100 мільйонів доларів на рік. Коли ми говоримо про вартість оренди землі для крупних агрохолдингів, які платять, заробляючи там 20-30 тисяч з гектара і платять 300 гривень, то це можливість нам створити новий податок і примушувати їх платити в пенсійний фонд. І це факт. Коли ми говоримо, це ще 10 мільярдів гривень на рік. Третє питання. Єдиний соціальний внесок для тих, хто отримує багатомільйонні зарплати. Керівництво Нафтогазу, Укрзалізниці, державних підприємств, міністри, заступники міністрів платять 22% ЄСВ тільки з 40 тисяч гривень. Від 40 до мільйона, до 2, 3, 4, як у керівника Нафтогазу. ЄСВ складає 0. Такої практики ніде у світі немає. Скрізь. Франція, Нідерланди, Швеція, будь-які там соціал-демократичні країни, там ліберальні уряди. Скрізь запроваджується прогресивна норма. Ти більше заробляєш, ти платиш, але ти платиш з усього тіла своєї заробітної платні. Через таку несправедливість ми втрачаємо приблизно 8-9 мільярдів гривень на рік.
ще 10 мільярдів. От вам вже 30-40 мільярдів, яких ми сьогодні можемо отримати для того, щоб організувати достойне соціальне забезпечення цих громадян. Ну і, звичайно, ми повинні звернути увагу і на проблеми в державних закупівлях. Запровадження системи ProZorro не вирішило питання корупції у цій сфері. Воно обходиться багатьма законодавчими актами, які були через лобістські, ті чи інші лобістські рішення прийняті у Верховній Раді України. Ось вам сходу 40-50 мільярдів гривень для наших пенсіонерів, для воєнних, для військових пенсіонерів, для афганців, для чорнобильців, для дітей війни і так далі. На кінець я б хотів звернути увагу всіх на проблему субсидій. Цю проблему треба вирішувати системно, на цю проблему треба дивитися комплексно. Ми не можемо сьогодні закривати очі на те, що тарифи нараховуються непрозоро. Ми не можемо закривати очі на те, що до цього часу немає прозорої форми тарифоутворення. Немає дискусії з приводу ліквідації численних посередників. І ми не можемо миритися з тим, що «Нафтогаз України» закінчує кожен рік з багатомільярдним прибутком. Зате кожна родина українська стоїть з протягнутою рукою в управлінні і просить, відповідно, будь-яку фінансову допомогу в будь-якій формі для того, щоб пережити зиму. І кожна зима – це як початок воєнних дій держави із простою людиною. Ці питання так само треба вирішувати. Ми їх теж ставимо, як і питання медичної реформи. З приводу вашої репліки щодо того, чому українці жили, чому українці живуть на 10-20 років менше, ніж мешканці окремих європейських країн, я вам відповім наступним чином. Моя бабуся або моя мати 20 років тому, як пройшла її молодість, вона брала 5 гектарів буряків і полола. За це отримувала 4 мішка цукру. Оце і був, оце моя бабуся і моя мати і була українським Джон Діром, комбайном. Все, що зроблено на землі, було зроблено руками цих людей. Вони раком простояли третину свого життя з сапою, заробляючи собі на цукор, щоб нагнати самогон, потім продати і вижити, пережити зиму, пережити рік. І держали по... Моя мати тримала і тримає, раніше тримала 25 свиней, зараз тримає і не зможеш її це все спродати там 12-11. 100 курей, 150 качок, індиків. Прокидається вона в 4-й ранку, лягає вона все своє життя о 12-й ночі. Вона все своє життя, як Наполеон, спить по 4 години. Ось чому вона не доживе, дай Бог, звичайно, там, до 100 років, як доживають там, чи до 90 років, як доживають там інші мешканці інших іноземних країн. Вона тільки там кілька років тому вперше побувала на морі. Та вони на річку не їздять, не те, що на море, вони з села свого не виїжджають. Такий самий приклад батька, такий самий приклад бабусі. І цим людям, якщо немає допомоги батьків, дітей, абсолютно нічого вже в житті не світять. І бийся ти головою об Кабінет міністрів України, об двері Гройсмана, Реви, там будь-якого міністра, але нічого абсолютно не зміниться, якщо не буде глобальної політичної волі, об'єднання зусиль, робити всі якісні рішучі реформи. Робити перезавантаження, буквально, соціально-економічне перезаснування країни. Це село. А якщо ви говорите про місто, то я вам наведу приклад компанії ArcelorMittal Steel. Так, популярний приклад. 10 років тому ми віддали цю компанію індійському інвестору, да? Ну, міжнародному інвестору. Якщо, звичайно, порівнювати з тією ціною, за яку його попередньо купили і з якою продали, то це одна дискусія. Якщо порівнювати, якщо аналізувати реальну капіталомісткість цього підприємства, яке воно місце займало на ринку, то це дуже низька ціна. І торгівля ця була абсолютно, і приватизація ця була абсолютно несправедливою. Нам обіцяли цілий модернізаційний пакет, що це буде сучасне підприємство. Будуть захищати умови, створювати умови праці для працівників. За два останніх роки загинуло 40 наших хлопців. За два останніх роки. В тому районі менше загинуло в АТО хлопців, ніж на цьому підприємстві. Ми віддавали підприємство, де частка фонду оплати праці була щодо собівартості майже 14%. Зараз 6%. Звільнили 60% всього персоналу. Ви скажете, соціально-економічна ситуація? Де? На міжнародному ринку змінилася соціально-економічна ситуація? Тому що це то тільки про виробничий осередок на території нашої країни. Я вже не кажу про дармовий ресурс, який вони використовують. Вони торгують по всьому світу. Ні.
змінилось відношення до нашої людини. Через те, що не було профспілок, вони були задушені, їх тримали за горло роботодавці. Так це було весь час. І людина, яка працює там, які одягають на руки замість шкарпеток цих, рукавиць цих із термостійкої юфті, яка виробляється у нас там на 2-3 підприємствах в країні, щоб крапля металу не пропалила і не зробила калікою, а роблять із спілка, який наполовину, який фактично зрізана шкіра, який небезпечний. А подивіться, як працюють наші хлопці, і зараз теж вони протестують у локомотивних депо, які є водіями локомотивів, по коліна в снігу зимою, в жахливих умовах за 12 тисяч гривень, не буваючи 2/3 часу вдома, постійно на вахтовому моменті. Скільки він житиме? Знаєте, скільки він живе? Він живе 55 років. 55. Він на пенсію йде зразу в сиру землю. Тому саме по цій причині ми жили, наші співвітчизники живуть такий короткий час. І ми повинні це змінити через розток профспілок, соціальний діалог і наші з вами спільні зусилля. Підсумок цієї зустрічі і інших наших зустрічей один. Є велика національна соціальна команда людей, дійсно відданих, патріотичних, які можуть працювати, виконувати, реалізовувати будь-які реформи. Але ці реформи повинні бути грамотними. Має бути грамотна реформа у медичній сфері, має бути грамотна реформа у забезпеченні субсидій, тарифоутворенні, енергетична, економічна, загальні соціальні реформи. Вони повинні бути збалансованими, вони повинні бути інтегральними, вони повинні бути грамотними і системними. На жаль, сьогодні є паростки прогресу в цих питаннях, але немає цієї системної нової політики. І наше завдання сьогодні в таких дискусіях – знайти вихід із цього становища, намалювати проєкт перезавантаження держави. І ми це з вами зробимо. І не будемо ділити країну на правий і лівий берег, на молодих фахівців і занадто досвідчених. Не будемо ділити, а будемо зшивати сьогодні покоління, зшивати території, зшивати історію і формувати наш новий український локомотив, який змінить країні, в цій країні абсолютно все. Це наше завдання. Я вам дякую, що ви в цьому діалозі з нами, за круглим столом, і ми знаходимо з вами компроміси. Я дякую вам за цю дискусію, дякую за всі пропозиції, запрошую до співпраці. Ми у вас обов'язково знайдемо опору тут поруч з Києвом в регіоні, професійну опору, патріотичну опору, і будемо з вами розбудовувати нову соціальну політику в країні. Дай Бог, у нас все це абсолютно вийде. Thank you.